Саме в Україні це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Попередня доба на Сході минула без втрат серед українських військових. Утім, бойовики й далі обстрілюють позиції армійців. За добу 19 випадків відкриття вогню, двічі з важкого озброєння. Під ворожі атаки потрапили Кримське, Гнутове, Павлопіль та Широкине. Там окупанти били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А захисники Чермалика та Водяного накрили мінометним вогнем. Про один день на передових позиціях наших військових під Майорськом, розкаже Ірина Баглай. Сергій начищує зброю після бою. Він почався ще засвітла. Не встигли прикордонники закрити пункт пропуску Майорське. І ось сьогодні посеред тиші знову залунали постріли з боку позицій бойовиків. Сіпи, стрілкове, пулемет. По нам? Хлопці займають позиції, стежать, намагаються визначити, звідки противник веде вогонь. Ось такої стрілянини посеред дня бойовики поблизу КПВ «Майорське» розв'язують бій. Ну, зараз вони більше тут стріляють. Зараз що називається? Що за зброя? Яка зброя працює? Пулемети, ПКМ в основному працює. 12,7 буває. Стріляють бойовики із «Терикона» на околиці Горлівки. Достатньо прицельно і достатньо низько стріляють. Тобто в пост попадають, рядом з бойницями попадають. Під кулеметні черги бойовики роблять кілька пострілів з гранатометів. Був прильот, десь щось більш важкого, то не спаяче щось. Коли кулі вже починають влучати в мішки та ящики, піхотинці стають до зброї. Я тут спеціально. Зараз дали від... Вогонь в ответку може спокоїтися. Тиша тримається з півгодини і знову в наш бік летять кулі. Бій почався вдень, а скінчився вже близько опівночі. З мінометів бойовики розстріляли три сусідні села. Було кілька розрахунків стояло, які були направлені на определені участки. От, тобто, відпрацювала одна там батарея, там два, ну, два точно було слышно, як працювала. От, відпрацювала двойка в одному напрямку, потім вторая двойка відпрацювала в другому напрямку. Потім помінялись. Там ленту я зарядив. Як тільки вщухла стрілянина, бійці одразу беруться заряджати магазини. Стараємося, да. Бо хто його знає, скільки бій буде. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. У вітчизняному МЗС закликали негайно звільнити Олега Сенцова та понад 70 інших заручників Кремля. Сам український режисер, який голодує вже 93 дні, назвав свій стан передкритичним. Про це він сказав російській правозахисниці Зої Світовій, яка зустрілася з Сенцовим напередодні. Вона розмовляла з бранцем 2 години у присутності начальника колонії та ще 2 співробітників. Сенцову роблять крапельниці і надають суміш, але від їжі він відмовляється. Олег оценивает свое состояние здоровья как предкритичное, то есть это то состояние, за которым наступает критическое состояние, которое уже опасно для жизни. Тюремные врачи не дают пока никаких прогнозов, а голодовку он прекращать не собирается и продолжает настаивать на своем требовании об освобождении украинских политзаключенных. А росіяни Сатаров і Камалов, які брали участь в окупації Криму, а зараз перебувають в київському СІЗО, просять обміняти їх на одного з українських політв'язнів. Листи заарештованих дипломатичною поштою доправлять в адміністрацію президента РФ, написала на своїй сторінці у Фейсбуці омбудсман Людмила Денісова. І наголосила, що Україна вже давно подала списки на обмін, однак від Москви відповіді немає. Конгрес США опублікував текст законопроекту про нові антиросійські санкції. У разі його ухвалення американці більше не зможуть купувати російські облігації. Також сенатори пропонують заборонити операції з низкою найбільших російських банків і заморозити їхню власність у Штатах. До списку потрапили, зокрема, Внешэкономбанк, Сбербанк, ВТБ та Газпромбанк. Крім того, в рамках нових санкцій щодо РФ, США можуть припинити з нею дипломатичні відносини. Про це раніше писала Вашингтон-Пост із посиланням на власне джерело в Держдепі.
Міністерство закордонних справ України закликало українців, які проживають в Генуї чи поблизу міста, повідомити про себе рідним. Нагадаю, напередодні там обвалився автомобільний міст. Загинуло 35 людей, 15 із травмами у лікарнях. Щонайменше 12 зникли безвісти. Серед причин – зношена конструкція моста не витримала через удар блискавки під час зливи. Мерія Генуї оголосила дводенну жалобу за загиблими. Кілька тонн бурштину виявили напередодні митники в Запоріжжі. Стільки сонячного каменю в одній партії, кажуть, бачили вперше в житті. Куди везли товар, дізнавалися наші кореспонденти. Це чистий. Ось чистий. Маленька крихта. Ось. Такого вилову в запорізьких митників ще не було. Бурштин мішками. Середні гранули бурштину. Мішок повністю бурштин. Вага мішка 30 кілограм. Сонячне каміння контрабандисти заховували в мішках з паливними пелетами. Десь у переміж з гранулами, а десь і ні. Операцію провели в рамках програми боротьби з контрабандою. Митники пояснюють, фура здалася їм підозрілою, тож і вирішили перевірити. Завантажили її у Запоріжжі. Водій про контрабанду, каже, навіть не здогадувався. Ну откуда я знав? Ну откуда я знав? Ви що, ненормальні ви що? Митники повідомляють, фура прямувала до Європи. Через Литву Клайпеда до Великобританії Глазго. Скільки саме бурштину намагалися перевезти, наразі сказати складно. Розкривати мішки тут тільки почали. Щоб оглянути весь вміст, фуру довелося розвантажити. Загалом близько 20 тонн. Спочатку треба всі перевірити, там день-два, потім треба його є сортувати. Десь чистий, десь помішаний. Потім треба його пересортувати, відібрати. Зважити, запакувати. Тому це достатньо довга процедура. Як бурштин потрапив в Запоріжжя і хто намагався переправити його до Шотландії, з'ясовує слідство. За переміщення з приховуванням від митного контролю товару, конфіскація і 100% штрафу від вартості товарів. Скажімо так, ринкова вартість даного каміння складає кілограм 1000-1200 доларів США. Тобто мішки порядка 30 кілограм. На сьогодні це одна з найбільших партій контрабанди, яку виявили в Запоріжжі. Коли все остаточно зважать і підрахують, справу обіцяють передати до суду. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. А у столиці розпочалася перша в Україні одиночна експедиція «Дніпро». Український мандрівник Антон Бондаренко на надувному борді з одним веслом у руках планує подолати відстань від Києва до Одеси. Своїм проєктом хоче привернути увагу до проблем літніх людей і збиратиме кошти на допомогу подружжю стареньких, які опинилися у скруті. Старт подорожі бачила Ольга Клюєва. Здесь у меня поместились все мои вещи, которые я с собой беру. Благо, что сейчас лето, поэтому набор вещей, в принципе, такой минимален. Пляшки з водою, харчі на тиждень, намет, аптечка та сонячна батарея. Ось практично все, що бере із собою мандрівник, щоб подолати понад 800 кілометрів по воді. Спочатку річкою, а потім морем, стоячи на дуже хиткій конструкції. Надувний човен з веслом може перекинутись від найменшої хвилі. Пакуватися от такі от гермомішки, от була защита від води, щоб це все не намокало. Маршрут мандрівника пролягатиме через Дніпро, Запоріжжя, Нікополь та Очаків. Це перший в Україні одиночний заплив Дніпром на сабборді. За кожним днем подорожі відчайдухи можна буде спостерігати онлайн. Постійно буду на своїй сторінці викладати матеріал. Ну, люди можуть відслежувати, де я знаходжусь, що роблю, що їм, о чому думаю. Це не перша благодійна подорож Антона. Нещодавно він за 14 діб подолав відстань від Чопа до східного кордону України на Луганщині, щоб зібрати кошти на лікування дитини. Цього разу гроші підуть на допомогу літній родині із Запорізької області. Мандрівник каже, що передбачити все в подорожі неможливо, тому навіть приблизно не може розрахувати час, коли саме дістанеться до фінішу в Одесі. Там його чекатиме наречена. Я знаю, що все буде добре. І це путешествие, ну, якби ще більше нас з ним зблизить. За пересуванням веслувальника на дошці стежитимуть за допомогою GPS-передавача. Якщо Антон Бондаренко здолає водний шлях до Одеси на сабборді, буде зафіксовано рекорд. Ольга Клюєва, новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Більше готуємо для вас на восьму. Побачимось.